В ефірі суботнє інтерв'ю. Перед мікрофоном Віталій Портуков. Доброго вам дня, шановні слухачі і глядачі. Тема нашої сьогоднішньої розмови – Голодомор і пам'ять. Ми запросили до студії директора Інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича. Вітаю. Добрий вечір. Пане Володимире, от я хочу почати нашу розмову не з якихось таких, знаєте, траурних спогадів, з яких, як правило, починаються всі програми і всі дискусії про Голодомор, про пам'ять про Голодомор. Я хочу почати цю розмову от з власного міркування про те, що я, скажімо, не вірю в концепцію народів жертв. Як таку міфологічну концепцію. Є багато країн, які намагаються виховати населення от і в цьому міфі народу переможця. Є країни, які фактично занурюються в цю ідею народу жертви. І в мене було таке враження, що коли тільки почалася ця тема Голодомору, можливо, від того, що про неї боялися говорити в радянський час, можливо, тому що така була позиція влади в часи Віктора Ющенка, про українців саме говорили як про народ жертв. Що я не міг от просто повірити, відчувалася яка фальш в цьому, тому що я от прожив всі ці роки, бачачи це українське суспільство, як суспільство готове до зриву в будь-який момент. Навіть не такий страшний, як були часи Сталінщини. І оце питання, чи був український народ народом, покірним народом жертви в ці абсолютно роки. І навіть історія Голодомору є прикладом того, як українці повставали проти радянської політики. Врешті-решт сам Голодомор був в очах Сталіна вирішальним ударом у відповідь на те, що він називав страхом втратити Україну. Це те, що він відчував, що Україна повстає, що незабаром Україну можемо втратити, писав він в своєму листі 32-го року. І абсолютно не дарма. Кінець 20-х, початок 30-х років Україна повставала. В Україні було близько 5 тисяч повстань, в яких за документами ГПУ брали участь близько мільйона людей. Відповідно, це можна собі уявити, наскільки масштабною були ці акції протесту, наскільки масштабною була ця боротьба, яка справді ставила під загрозу зрив планів Сталіна щодо побудови модернізації якоїсь світової імперії. Він прекрасно розумів, що без України створити таку імперію є неможливо. Він прекрасно розумів, що головний чинник, який може цьому завадити, це якраз український національний рух і цей спротив. І через це було завдано такого страшного удару, яким став Голодомор, тобто вбивство голодом. Ну от цікаво, що для нас, з точки зору нашого сприйняття радянської історії, 30-ті роки, початок 30-х років, це вже був час такий, я б сказав, усталеності більшовицького режиму, коли вже була диктатура, коли вже було фактично насправді все вирішено. Виявляється, що Сталін жив думкою втрати України? Абсолютно. Він прекрасно розумів, що ситуацію станом на середину навіть вже 32-го року, що ситуацію в Україні він не контролює. Він втрачав контроль навіть над своєю комуністичною партією, тому що місцеві комуністи часто готові були вставати в певну опозицію до тієї політики, яка проводилася в Москві. Він їм не довіряв, принаймні. Через це він їм і не довіряв. Очевидно, що ця картина повного якогось контролю над суспільством початку 30-х років, вона є абсолютно перебільшеною. В інакшому випадку, справді, не були можливі ці тисячі повстань, які сталися. І тільки тепер, насправді, ми про це дізнаємося тільки тепер і тільки з внутрішніх документів карально-репресивної системи. Бо, очевидно, про це не писали газети, очевидно, про це не писали навіть в партійних документах, про це писали тільки документи цієї самої карально-репресивної системи, яка, з одного боку, була інструментом боротьби проти цих повстань, з другого боку, була зобов'язана керівництву подавати реальну інформацію про те, що робилося. Відповідно, Сталін отримав таку інформацію, він знав, що справді він на межі того, що Україна може відірватися від Радянського Союзу. Давайте от спробуємо просто зрозуміти, якою була ця атмосфера. Тому що от мені здається, що все ж таки в Росії, в радянській Росії, була справжня громадянська війна між прихильниками червоних, між прихильниками білих монархістів, між прихильниками ось установчих зборів, можливо, більш якоїсь демократичної ідеї. Воювали різні армії, більшовики виграли цю війну, правда, можна так сказати. Але це була війна росіян між росіянами. Росіян між росіянами, так. У нас інший характер. Але все-таки треба розуміти, що більшовизм, попри те, що очевидно, що було чимало прихильників більшовизму і серед українців, більшовизм був в першу чергу і головним чином привнесений ззовні, тобто на багнетах з Росії. І те, що зараз називають якимось новим видом війни, говорячи про гібридну війну, яку веде сучасна Росія, це приблизно те саме, що робилося тоді в 1918 році, коли
паралельно з легітимною владою створюються якісь місцеві влади, які себе оголошують, не знаю, там в Харкові Радянською Республікою, які просять на допомогу більшовицький режим, які приходять і відповідно силою багнетів намагаються встановлювати на територію України. Але оце от протистояння між більшовизмом, який, ще раз кажу, хоч і мав певну підтримку в українському суспільстві, були українські політики, які його підтримували, але все-таки здебільшого був принесений ззовні із українським національним рухом, призвело до перемоги все-таки більшовизму з силу різних причин, зовнішніх, внутрішніх, неготовності українського національного руху. Але разом з тим, український національний рух був настільки потужний, що змусив все-таки більшовиків теж піти на компроміс. І тим компромісом стало створення Української Соціалістичної Радянської Республіки, тому що Україна все-таки набула, бодай, якоїсь суб'єктності. Наступним компромісом стало те, що в Україні почала проводитися політика українізації. Так, це була загальносоюзна політика так званої коренізації, але її відображення в Україні було дуже особливим. І воно теж було виявом того, що більшовики намагалися, умовно кажучи, купити місцеве населення своєю прихильністю до української культури. І це справді, врешті, призвело до цього спалаху, вибуху такого культурного, який, ми, на жаль, війшов в історію пізніше, як розстріляне відродження. Ну, дивіться, якщо в Росії була громадянська війна виграна більшовиками, то фактично жертвами цієї громадянської війни, завжди є хто виграв і той, хто програв, стали прихильники всіх тих поглядів, які були або вбиті, або вичавлені з Росії, вони просто їхали пароплавами. Пам'ятаєте, вся ця російська еліта і інтелігенція, і просто люди, які не хотіли жити під більшовицьким режимом. І, по суті, Росія стала країною, яку контролювали переможці. Але якщо говорити, що до України прийшла чужа армія, так чи інакше вона встановила свою владу, але це було схоже на ДНР. Це одно, як армія ДНР встановлює владу там над Києвом чи над Львовом, немає значення. Приблизно, так. Так. От, то це означає, що величезна кількість населення, яке не було прихильником більшовизму, не було учасником, тому що це була не громадянська війна, воно залишилося на своїх місцях. От тому, можливо, його і не довіряли, тому що воно було небезпечно по суті. Абсолютно. Це населення було спочатку тихо опозиційне, поки не втручалися в його життя. Абсолютно більшість українців на той момент були звичайними селянами. І до тих пір, поки більшовики не почали проводити оцю політику колективізації, коли самі не влізли в це село, забираючи в селян землю, селяни були такі пасивно відсторонені від цієї влади. Ви не лізете в наші справи, ми не рухаємо вас. Головні ті селянські повстання, які мали місце. Антибільшовицькі повстання, які мали місце на початку 20-х років, врешті-решт вигасли в силу того, що їх придушили, але також в силу того, що більшовики відмовилися від політики воєнного комунізму. Тобто вони пішли на мирову, скажімо так, з селянами, вирішивши не продовжувати цю війну. Так от в кінці 20-х років більшовики знову відчули себе на силі втрутитися знову в українське село, намагаючись його переламати. І якраз це і призвало до тих масових повстань 29-го, 30-го, 31-го років, про які я говорив на початку нашої розмови, коли Налякали Сталіна, і які стали причиною, зокрема, того, що він вирішив вдатися до цього виду вбивства, яким став Голодомор. Це все ж таки, що було головним з точки зору розправи саме з українським селянством? Це був шовіністичний настрій, ну тому що ми маємо тут створити імперію раз і назавжди покінчити самою ідеєю сецесії. А ідея сецесії коріниться в українському селі. Про це Сталін, до речі, теж по суті писав в своїх листах до партійних активістів, до своїх соратників. Або це все ж таки була ідея і більшовицької догми, коли пролетаріат. Я думаю, було одне і друге насправді. І ці речі були дуже пов'язані. Очевидно, що проводячи Голодомор, Сталін вбивав український національний рух, але Сталін також руйнував якусь соціальну альтернативу до більшовицького владу, тому що заможний український селянин це людина, яка стоятиме на заваді побудови радянського власного владу, більшовицького, який справді мав би опиратися на пролетаріат. А що таке пролетаріат? Це людина по суті без майна, людина, яка легко стає гвинтиком в цій тоталітарній системі. Натомість заможний і самостійний вільна людина, козак, чи кажучи такими більш давніми словами, він не вмонтовується в цю систему. Через це, вбиваючи українських селян, він по суті реалізовував два своїх завдання: ліквідовував якусь соціальну небезпечну верству і національну, український національний рух, який стояв на заваді власне побудови радянської імперії, насправді російської імперії радянського зразка, тому що на початок 30-х років Сталін, радянська влада фактично вже відмовилася від цих всіх інтернаціональних догм, з якими починався більшовизм, і по суті взяв собі на озброєння знову таки російський шовінізм. І не дарма говорять про таку ідеологію теоретично націонал-більшовицьку
більшовизму, яка на той момент стає основою для Сталіна. Протягом наступних 30-х років ця ідеологія стає ще більш міцною. Вона вже більш того апелює до якоїсь пам'яті про царат, про князівські часи. І Сталін вже не бачив в тому якоїсь суперечності, що він, бачите, побудує свою ідеологію, опираючись на інформацію чи на пам'ять про князів, царів. Іван Грозний стає одним його з улюблених персонажів і так далі. Тобто він стає, радше, інструментом переформатування Радянського Союзу в оновлену форму тієї ж Російської імперії. І в цьому контексті, знову-таки, Україна, як і український національний рух, це конкретна завада для створення Російської імперії. Зараз ми маємо схожу ситуацію, тому що зараз будь-які плани, які так чи інакше виношує сучасне російське керівництво в обличчі Володимира Путіна щодо відновлення тій чи іншій формі Російської імперії, вони розбиваються об український рух, об Україну. Тому що прекрасно зрозуміло, що Російська імперія починалася з поглинення України, і зрозуміло, що без України будь-яка реконструкція Російської імперії є неможливою. В підручниках історії Покровського, які були засуджені потім Центральним комітетом більшовицької партії, події в Україні, які призвели до Переяславської ради, були зображені як те, що українських селян обманули, що вони починали селянське повстання проти гнобителів, проти шляхти, проти всіх, хто не давав можливості нормально жити, а Богдан Хмельницький та верхівка козацтва приєднали їх до Московського царства, яке було ще більш жорстоким і реакційним гнобителем, ніж Річ Посполита. Але оцей такий чисто класовий підхід, так, він себе вичерпав, він став на заваді побудови імперії. Так. Через це його селяни залишили... перестали бути такими героями. Так. Його залишили таким, знаєте, декоративним абсолютно елементом в історії, а основою історії стає абсолютно російський національний наратив, імперський навіть наратив. Як змінилася Україна після Голодомору з соціальної точки зору? Можна сказати, що це вже була інша країна, ніж та, яку ми бачили на початку 30-х років? Я думаю, що так. Було завдано досить серйозного удару. Мова йде про страшні демографічні втрати, ще досі суперечка, але в будь-якому випадку про кількість загиблих від Голодомору, але в будь-якому випадку мова йде про мільйони вбитих. Очевидно, що найважливіше те, що було вбито... Те, що ми зараз називали середнім класом, тобто ту соціальну верству, як, на основі якої мало б розвиватися селянський нормальне суспільство. Селянський середній клас, тобто заможний селянин, як такий, який, в принципі, в перспективі міг би перерости в фермера, міг би навпаки бути елементом для української урбанізації, тобто для українізації сіл. Коли ми зараз говоримо про те, що чимало міст на півдні і сході України стали російськими, то, зокрема, і за рахунок того, що їх не було кому українізовувати, тому що українці були знищені в роки Голодомору. Відповідно, урбанізація часто відбувалася, чи індустріалізація відбувалася справді за участю тих людей, яких привозили в якості спеціалістів силою чи не силою, по-різному було з інших регіонів, зокрема з Російської Федерації. І очевидно, що фактично було знищено цілі пласти української якоїсь національної культури, селянської культури. І тому, побутової українська культура, сказати, побутової культури, да. Духовної культури так само за результатами. Тому що той же Рафаель Лемкін, який говорив про совєтський геноцид в Україні, так називається одна з його статей, він, говорячи про геноцид, розглядає його ширше, ніж тільки Голодомор. Він говорить і про те, що елементами цього геноциду було і знищення селян голодом, елементами цього геноциду було знищення національної еліти, мова йде, зокрема, про розстріляне відродження, елементом цього геноциду було знищення національної церкви, елементами цього геноциду було заміщення населення, яке відбувалося на території України. І, власне, цього значною мірою вдалося досягнути Сталіну. І здавалося, на той момент, де десь до початку Другої світової війни, що Україна впокорена, Україна зламана, але, на щастя для України, залишалася ще частина українського етносу на території Польщі, де теж, очевидно, було далеко не райське життя, де теж була доволі сильна дискримінація з польської влади, але не порівняльна взагалі, так, з комуністичним радом. Голодомору не було, репресій ніколи не набували такого значення. Через це, власне, наступний етап національного відродження, який припадає на роки Другої світової війни, спалахує тоді якраз Західна Україна. І відповідно, вже потім знов наступний етап вже не збройної боротьби, а насильницького спротиву, дисидентський рух, який поступово починає проростати, він знов стає загальнонаціональним. Ми маємо дисидентів з тієї ж Донеччини, Василь Стус, Олекса Тихий та інший. І національно-демократичний рух кінця 80-х, який врешті поставив крапку в існуванні Радянської імперії, його елементом були і соціальні рухи, зокрема шахтарський протестний рух, який був на Донбасі. Тобто, фактично,
завдання, яке ставив перед собою Сталін, знищити Україну, йому не вдалося реалізувати. І, власне, про це ми говоримо цього року, коли в рамках цих відзначень Голодомору, пропонуючи заходи під гаслом «Голодомор не зламав». Ми говоримо про конкретних людей, які пережили Голодомор, які стали свідками цього страшного геноциду і, тим не менше, зуміли себе реалізувати. І так само, фактично, ми можемо говорити про українців, як національну спільноту, яка, попри те, що перейшла через страшний геноцид, зараз проявляє себе як спільнота, здатна до відродження. Те, що Голодомор був не тільки класовим, але й етнічним знищенням, у російської пропаганди викликає таке, я б сказав, неймовірне здивування. Так, немов би, все це було вигадано буквально зараз, ну, принаймні під часи незалежної України. Але я от колись наштовхнувся ще, мені здається, в дитячі роки на вірші Осипа Мандельштама. І великий російський поет, він же, описуючи атмосферу 30-х років, писав про тіні страшної України Кубані. Мандельштам не був політичним поетом, він просто, як будь-який митець, дуже точно відчував, що відбувається, і кордони трагедії. Тому що в нього Україна і Кубань стали єдиним місцем. І Голодомор вийшов поза кордони, власне, Української Радянської Соціалістичної Республіки, охопивши і Кубань як територію, яка, власне, була здебільшого українською етнічно. В ситуації з пам'яттю про Голодомор, що можна зробити, щоб вона не стала такою офіціозною пам'яттю? Щоб вона дійсно, люди відчували, що це такий фрагмент їхньої історії, який треба пам'ятати з поваги до власних сімейних і інших цінностей. Найбільше ми боялися цього, що ця пам'ять стала такою офіційною, після правління Віктора Ющенка. Тобто він справді приділяв чимало уваги, і справді було багато зроблено для різного роду інформаційних компаній для донесення інформації про Голодомор. І от раптом приходить до влади Віктор Янукович, який в першому своєму міжнародному виступі в Парє в квітні 2010 року заявляє, що Голодомор не геноцид, а обща трагедія всіх совєтських народів. І фактично на державному рівні дуже різко припиняється будь-яка робота, спрямована на поширення інформації про Голодомор. Наступає четверта субота листопада, коли мають відбуватися заходи, держава не готує нічого. І посили, які тоді давали засоби масової інформації під контроль влади, що Голодомор був такою собі примхою Ющенка, українцям цього не треба. І слава Богу, на противагу цьому створюється громадський комітет, громадськість сама підхоплює цю ініціативу, і попри абсолютно невтручання з боку влади, протягом тих 3 років, коли в країні президентом був Віктор Янукович, заходи набували навпаки додаткового певного якогось динаміки заходів. Один з найбільших заходів, напевно, відбувся якраз в листопаді 2013 року. Зараз знову ці заходи відбуваються спільно, це і громадськість, і держава. Очевидно, що це теж є певним викликом, тому що там, де заходів торкається, знаєте, кислява рука української бюрократії, це дуже легко задушити будь-яку ініціативу. І минулого року ми вже мали певні неприємні прецеденти, коли управління державної охорони не посили якусь частину людей з незрозумілими їх причин і так далі. Але ми намагаємося з цим боротися. Я сподіваюся, що цього року такого роду речей не буде. Ми, зокрема, намагаємося боротися з тим, щоб ця тема не зачерствіла якось, не стала такою абсолютно формальною, кожного року вносячи якісь теми, які стосуються Голодомору. Теми, які здебільшого носять більш такий позитивний характер на тлі цього темної і страшної теми Голодомору. До прикладу, ми говорили про минулого року про людей правди, тобто тих людей, які здебільшого журналістів українських, закордонних чи звичайних селян, які писали якісь щоденники, тобто тих людей, які фіксували пам'ять про Голодомор, попри те, що за це часом заплатили життям. Ще попереднього року ми говорили власне про ці повстання, з яких ми починали нашу розмову, які охопили Україну, які показували, що Україна не була просто абсолютно просто жертвою тоталітарного режиму. Цього року ми говоримо власне про тих людей, які пережили Голодомор і зуміли реалізувати. Я думаю, що власне таким підходом нам вдасться втримати оцей певне зацікавлення більшості людей і не перетворити ці заходи в якусь абсолютну формальність. Чи мало було таких людей, які змогли якось відновитися після всього того жаху, який вони побачили? Ми сьогодні відкривали виставку цієї історії 15 людей всього. Але це лише приклади насправді, тому що я думаю, що таких людей було набагато більше, і нашим завданням є лише зацікавити, напевно, і показати, що це
дати напрямок для якихось досліджень. Серед них такі, як Євгенія Сакевич Даллас, яка потім виїхала до Сполучених Штатів Америки, стала відомою фотомоделлю. Серед них Євгенія Мирошниченка, яка стала відомою оперною дівою. Серед них відомий правозахисник Микола Руденко, Катерина Білокур і інші люди. Тобто це ті люди, які, ну, здавалося б, мали зламатися, тому що і самі відчули на собі жах Голодомору і втратили своїх рідних і близьких. Це все відбувалося в них на очах. Причому, що ми прекрасно розуміємо, що голод – це страшна зброя, яка вбиває не тільки тих, кого вона вбиває фізично, а вбиває навіть тих, що пережили. Тому що, ну, людина часто уподіблюється до тварини, і це пережиття на такому низькому рівні часто призводить до того, що люди не здатні потім піднятися. Я знаю моїх знайомих, бабця, яка жила донедавна, 90 чимось років, вона не могла заснути без кипки хліба під подушкою. Так, це багато в цілому іншому ніби нормальна жінка була, але в цьому в неї, власне, вона не могла просто жити інакше, і це тримало її. Це тримало, і вона не готова була про це говорити, нікому нічого не пояснювала, але заснула тільки з кипкою хліба під подушкою. Ну, я знаю теж так багато таких історій. Це такий невроз, який фактично спричинив. Це, можна сказати, це ж тортури. Абсолютно. Це людина після тортурів. Причому нам треба розуміти, що цей невроз, який ми бачимо дуже чітко на персональному рівні, він, очевидно, є і на суспільному рівні. І, можливо, власне, нашим завданням, проводячи ці заходи, це проговорити цей невроз, знебезпечити його, тобто зробити, щоб він вже не впливав на суспільство. Подякую за участь в нашій програмі директору Інституту національної пам'яті Володимиру Вітровичу. Дякую. Дякую. Пане Володимиру, хочемо ще раз висловити свої щирі співчуття тим, хто пам'ятає про своїх близьких, що загинули або постраждали під час Голодомору 30-х років. З вами в цій програмі був Віталій Портников. Усього найкращого, шановні слухачі і глядачі.